там, да. Воно приємно, коли сідаєш в чистому і виходиш чисто оттуда. Палатки на птичнику стояли у нас. А птичник це що? Ну там, ну обикновений птичник. Це датчик, який показує, скільки снарядів. Постоянно є робота. Не знаю, ще поки нічого не казав. Шприцовки, щоб ці всі смазуючися. То есть трущиеся детали, чтобы не было. Иди сюда. Нормально в нем сфотографироваться. Саня звонил 10 числа, приезжаю. Это самого.